За останній шанс пройти до фіналу улюбленого шоу України. Це була моя дитяча мрія. Учасники ламатимуть стереотипи. Рок-бандурист. Шокуватимуть трюками. Це я! Битимуться до останнього. Покажіть свої руки. До крові. Та судді. 110 людей вжили право потрапити у фінал. Прийматимуть найскладніше рішення року. Як можна їм відмовляти? Я не розумію. Хто буде у фіналі? Україна має талант. Вже у суботу о 19:00.